Акція від «Вікна Стиль». Замовляй якісні вікна у компанії «Вікна Стиль» з профілем VDS у період з 1 липня по 1 грудня цього року та вигравай цінні подарунки. Щомісяця розігруються смартфони, планшети, мандрівки до моря, сертифікати на 2000 гривень, а головний приз – новенька іномарка. «Вікна Стиль» обирай та авто вигравай!